Доброго дня, друзі! Доброго дня, Олександре! Вітаємо. Друзі, ми продовжуємо серію наших відео по темі військової психології. І сьогодні я вам знову рада вітати в нашій студії нашого гостя і тепер нашого партнера, пана Олександра Гальчевського. Пане Олександре, чуть-чуть розкажіть про свою школу, пару слів, для того, щоб наші слухачі і глядачі могли зорієнтуватися. З радістю вітання всім. Трохи розповім про школу. Моя школа, вона базується на поєднанні між теоретичними та практичними знаннями. І сфокусована вона фактично на кризовій психології, на кризових інтервенціях, на військовій психології, на тактичній психології, і вона, власне, так називається: школа військово-тактичної психології Олександра Гальчинського. Що ми навчаємо? Ми доносимо до колег, пізніше я так донесу до вас, хто саме є ті колеги, але переважно я, плюс зараз я доєдную ще й на інших тренерів. Ми ділимося, щиро ділимося інформацією стосовно взагалі, що таке військова психологія, як формується бойова психічна травма або бойовий психічний стрес, яка відмінність між бойовим психічним стресом та гострою психічною реакцією, гострим психічним розладом і ПТСР. Тобто наша мета, моя мета, як засновника цієї школи, навчити наших колег-психологів працювати з травмою, з посттравмою, працювати з хронічним горюванням, з, скажімо так, клінічним горюванням, коли важко прожити якусь втрату, коли важко прожити якийсь період життя, який зазвичай пов'язаний з втратою людини та або майна. Ми вчимо наших колег таким питанням, як розлад сну, як працювати з розладом сну, як працювати з емоціями, працювати з думками. Тобто все, що сучасний військовий, це може бути ветеран, це може бути військовослужбовець, він може зіштовхнутися з певними викликами ментального характеру. Відповідно, моє завдання – підготувати фахівців для того, щоб вони чітко розуміли, як діагностувати, як надавати фахову допомогу. І, звісно, все це надається під супервізію. Вони щомісяця проходять інтенсивну групову супервізію для того, щоб завжди розуміти, що вони роблять. В планах є ще ввести, власне, над цим я зараз працюю, курс кризових інтервенцій. І взагалі ми тоді отримуємо цікавий такий результат, що кожний наш студент, кожен наш слухач отримує знання як в кризових інтервенціях, так і в травмофокусованій психотерапії, яка допоможе їм загалом працювати в різних аспектах з військовими. В планах ще є багато чого цікавого, але про це трохи пізніше. Дякую, Олександре. Давай, напевно, ми почнемо з самих таких важливих питань, які виникають у наших військових, сім'ї військових, для того, щоб ми могли бути, як то кажуть, максимально корисними. Ну, одне з перших питань. Скажи, будь ласка, як відрізнити, коли у людини там психосоматика, а коли вже дуже складна ситуація, і потрібно, якби більш оперативніше працювати. І як би ти сказав, які види є? Тобто, коли ще можна справитись психологічно в сімейному крузі, коли потрібно звертатися до психолога, коли вже потрібно звертатися до психотерапевта, а коли вже потрібно, як то кажуть, приймати ліки і йти в лікарню. Як можна, наприклад, дружині військового відрізнити оці етапи і побачити це? Ну, давайте умовно розподілимо це на декілька етапів. Почнемо, власне, з найлегшого етапу. І можу сказати, що більшість з військовослужбовців десь будуть перебувати приблизно на цьому етапі. Навіть якщо він пройшов всі виклики війни,
то зазвичай наша психіка здатна подолати ті всі виклики і з часом працювати. Тобто багато хто не буде потребувати аж з такої геть, знаєте, клінічної допомоги. Звісно, всім потрібний буде супровід. Тобто, якщо за відсутністю певних симптомів, важких симптомів, військовослужбовець потрапляє додому, або вже він вже демобілізується, то фактично він потребує супроводу. Йому треба адаптуватися до умов життя цивільної людини. Це дуже непросто при певних умовах, тим більше при такій війні. І саме тут психолог або соціальний працівник, або навіть фахівець першого контакту, він, власне, буде той, хто допоможе адаптуватися. Тобто він спробує разом з ним прожити виклики, виклики адаптації, а їх буде чимало. Але взагалом, навіть якщо ментальний стан бійця не дуже такий потужний, то він все рівно опанує і поступово адаптується, повернеться до своєї діяльності, до професійної діяльності, до навчальної діяльності, до сімейної діяльності, тобто все поновлюється. Другим етапом може бути повернення військовослужбовця з досить такою, знаєте, розхитаною психікою. Як ми це можемо побачити? Це ми можемо побачити на етапі, ну, спілкування вже навіть. Тобто тобі ж такі закрита людина потребує своєї певної тиші, не хоче ні з ким спілкуватися, хоче так трошки прожити цей момент, відновитися. Ми побачимо досить серйозні проблеми вже з інсомнією, тобто з розладами сну. Він буде погано спати, він буде проживати певні нічні кошмари, йому будуть снитися сни. Але знову ж таки ми розуміємо, що психіка, яка пройшла людина, з певною психікою, яка пройшла через війну, власне, ті сни, власне, ті флешбеки, вони і надані нам для того, щоб наша психіка поновилася. Це нормально, це нормальний стан, це нормальна реакція на ненормальні обставини. Багато з них через певні кілька місяців, місяць, два, три, півроку, здатні будуть, можливо, навіть трошки більше, ми побачимо, що буде зв'язок між їхньою здатністю адаптуватися, адаптовуватися і їхнім тим клінічним станом. Тобто, чим краще буде сам процес адаптації, тим ті клінічні певні стани, які пов'язані, як я вже казав, з інсомнією, з розладами сну, з настроєм будуть згасати. Тобто, отримуємо якісь певні такі качелі, і це теж вважається нормальним. Який фахівець тут нас може супроводжувати, власне, психолог, психотерапевт, який зрозуміє, про що йде мова, який надасть певну, інколи навіть консультативну відповідь. Не факт, що людина буде потребувати чогось більш глибшого, як психотерапія, але все рівно наявність психотерапевта, психолога, психотерапевта тут вже має бути. Не через те, що людина не здатна подолати, здатна. Але факт, що присутня інша людина, нейтральна людина, яка розуміє, що проживає військовослужбовець, завжди буде досить корисно, досить дієво, досить підтримуюче. Знаєте, одна з таких глобальних відчуттів військовослужбовця, які повертаються з військових дій, це відчуття покинутості. Тобто, навіть якщо він повертається в родину, яка її дуже чекає, того нашого військовослужбовця, є дітки, які чекають на тата, було гарне, цілком здорове спілкування під час перебування в бойових діях, то, звісно, таке спілкування і залишиться. Але все рівно не завжди в того самого тата будуть сили якось спілкуватися з дітками, інколи навіть такі базові простенькі речі, як крик дітей, як раптовий там галас дітей, він дійсно може лякати. І, власне, людина обирає бути в такій позиції, трохи віддаленій позиції, трохи покинути. Ну, він зазвичай може віддалятися, і через те, що віддаляється, є таке свого роду суб'єктивне сприйняття покинутості. Наші психологи вміють з тим класно працювати. Тобто вони розуміють ситуацію, вони вміють поєднати це суб'єктивне відчуття з якимись об'єктивними
інструментами, які допоможуть військовослужбовцю повернутися до діяльності. Третя стадія це теж вона не є геть гострою, але тут вже маємо справу з більш клінічними проявами. Вже будемо чітко мати проблеми з інсомнією, з розладами сну, на просторі часу в півроку і на північ, і далі. Будемо мати стійке небажання адаптовуватися, тобто повертатися до якоїсь діяльності на роботі, якоїсь бізнес-діяльності, діяльності в родині. І ми побачимо з вами тут якесь конкретне вже певне уникнення. Тобто людина десь протягом до року часу обирає уникати різні подразники, і саме тут вже починається така терапія, яка допоможе людині взагалі зрозуміти, що вона проживає на рівні емоцій, тому що так виглядає, що в таких ситуаціях, знову ж таки, потребуємо діагностики, але в таких ситуаціях, інколи, знаєте, людина вийшла з війни, але війна не вийшла з людини, щось там проживається, щось там переживається, і таке проживання завжди повинно бути в діалозі з терапевтом, бо сам хлопчина проживає монолог. Монолог – це ніколи не здорово, це завжди нездорово, а має бути діалог. І, власне, четверта така стадія, це умовні стадії, так, щоб нам було зрозуміліше, це важкий клінічний стан, коли вже точно немає ніякої спроможності опанувати ту саму депресію, коли є чіткі суїцидальні наміри, коли є важка алкоголізація. Видно, що людина не функціонує, її стан дуже-дуже прикрий, і тоді зазвичай вартувало би пройти якийсь курс лікування в психіатрії. Зазвичай це буде поєднання фармакологічного лікування, тобто лікарського лікування, психіатричного характеру з хорошою якісною психотерапією.